Стипендія від міської ради. Цього року її отримуватимуть 40 обдарованих учнів Івано-Франківської МТГ. Перелік претендентів затвердив виконавчий комітет. Розмір щомісячної виплати незмінний – 1000 гривень. Здобувачі міської премії – старшокласники понад чверть сотні закладів освіти. Серед стипендіатів – 11 випускників. Їм, кажуть у профільному департаменті, грошову винагороду виплачуватимуть в експрес-режимі, адже до завершення навчального року – близько 3 місяців. Виплачується щомісячно впродовж календарного року для учнів, які будуть, ну, для невипускників. Для учнів 11 класів ми виплачуємо півроку тільки, тому що станом на червень місяць вони вже не будуть нашими учнями, і ми не можемо їм виплачувати вже надалі стипендію, тому вони будуть отримувати 2000 гривень в півроку, а всі решту будуть отримувати 1000 гривень щомісяця впродовж навчального року. Стипендія міської ради в Івано-Франківську започаткована 1999 року. Її призначають відмінникам навчання та активістам шкільного життя. Віднедавна на отримання стипендій претендують також вихованці спортивних шкіл, профтехосвіти, позашкільних і культурно-мистецьких закладів. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.